Ми зараз знаходимося на Тернопільському міському стадіоні. Тут вчора відбувалася гра Тернопільської Ниви з рівненським Вересом. На цих секторах вболівали фанати з Рівного. Ось такими сектори залишилися після гри. Начальник міського управління молоді і спорту Микола Круть розповів, що пошкоджено на центральному стадіоні. Також він повідомив вартість завданих збитків. Здійснені деякі дії зі сторони фан-клубу, які призвели до псування майна комунального підприємства Тернопільський міський стадіон. Зокрема, сидінь. За попередніми даними, близько 20 сидінь понівечено або поплавлені в зв'язку з використанням фаєрів. Середня вартість одного крісла, яке використовується на центральному стадіоні, близько 200 гривень за одиницю. Відповідно, якщо це буде 20 одиниць підтверджено актом, то це буде 4 тисячі гривень. Буде враховано також його монтаж. Демонтаж рештків минулих крісел і монтаж нових крісел. Директор футбольного клубу «Нива» Тернопіль Андрій Тихий пояснив, за чий кошт будуть встановлювати нові крісла. Ці збитки якби не повинні покриватись футбольним клубом «Нива». Поясню чому. Тому що в регламенті змагань професіональної футбольної ліги є пункт, де чітко прописано, що в разі псування майна відповідальність несе клуб гостей. От, відповідно, футбольний клуб «Нива» сьогодні, наступного дня, ми вже направили лист відповідний до голови контрольно-дисциплінарного комітету Української асоціації футболу з проханням розглянути дану ситуацію. І коли стадіон нам надасть акт ще один псування майна, от, і рахунок на оплату, от ми їх теж одразу ж направляємо в Київ. Вже тоді контрольно-дисциплінарний комітет приймає рішення щодо стягнення, скажімо так, з футбольного клубу «Верес» відповідної суми, яка буде вказана за псування цього майна. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль.